Ви дивитесь програму Української служби «Голосу Америки» «Час Тайм». У студії Вашингтоні Руслан Петричка. Вітаю. Україно-російський кордон через пропускні пункти Гуково та Донецьк в обох напрямках перетинає значна кількість людей у військовій формі. Про це повідомила сьогодні у своєму звіті місія спостерігачів ОБСЄ, яка працює на кордоні. Також, за їхніми даними, серед цивільних значно більше людей виїжджають з Росії в Україну, аніж навпаки. У той же час у зворотньому напрямку з Луганська у Росію направляються вантажні конвої з вугіллям. Від сьогоднішнього дня місія ОБСЄ розпочала обстеження території у зоні конфлікту за допомогою безпілотників. Дані, зібрані спостерігачами ОБСЄ, будуть використані для звіту Європейського Союзу щодо дотримання сторонами перемир'я на Донбасі. Звіт мають представити у вівторок. Про деякі інші події за сьогодні у короткому огляді далі. Ситуація в Україні буде однією з головних тем обговорення лідерів країн Євросоюзу, які зібралися сьогодні на дводенний саміт у Брюсселі. Оглядачі очікують, що європейські лідери узгодять подальшу спільну стратегію тиску на Росію з метою встановлення тривалого миру на сході України. ЄС не планує вносити змін у режим економічних санкцій проти Росії. Натомість може обговорити запит Києва надати йому понад 2 мільярди доларів кредиту, необхідного для досягнення угоди з Росією на постачання газу. На енергетичному саміті, що проходить у Лондоні, президент Хорватії закликав європейців бути готовими до можливих перебоїв з постачанням російського газу у Європу цієї зими. За його словами, Європейський Союз мусить виробити спільну політику енергетичної безпеки, щоб мати гарантовані альтернативи на випадок зовнішніх криз, як, наприклад, конфлікту на сході України. Група країн Сходу ЄС вказує на свою більшу вразливість через перебої з постачанням та ростом цін на російський газ і хоче, щоб європейські Союз в цілому допоміг компенсувати їм ці втрати чи розвинути альтернативні джерела енергії, включаючи атомну або LNG-термінали. У командуванні НАТО повідомили про перехоплення над Балтійським морем російського літака-шпигуна. Спочатку російські Іл-20 зустріли данські винищувачі F-16, коли літак наблизився до повітряного простору Данії. Згодом Швеція надіслала свої літаки на підмогу. Майже через 4 години після цього російський літак-шпигун увійшов у повітряний простір Естонії, звідки його під ескортом винищувачів негайно випроводили. У НАТО заявляють, що вже неодноразово реєстрували російські літаки у небі біля Польщі та країн Балтії. У Канаді, як і у США, сьогодні посилені заходи безпеки. Це зроблено у відповідь на вчорашню стрілянину в парламенті в Отаві, яку канадський уряд кваліфікував як теракт. Зараз слідчі намагаються з'ясувати, чи зловмисник працював наодинці. Наразі відомо, що стрілянину почав 32-річний громадянин Канади, який раніше прийняв іслам і, як виглядає, радикалізувався через зв'язки з ісламськими джихадистами. З деталями вчорашньої стрілянини у Канаді Ярина Матвійчук. Це був день панування страху і хаосу у стінах канадського парламенту та на вулицях Оттави. Все почалось перед 10-ю ранку біля канадійського національного військового меморіалу. Озброєний чоловік почав стріляти і вбив на смерть 24-річного капрала Збройних сил Канади Натана Сиріло, який охороняв могилу невідомого солдата. Жертва стрілянини – військовий Збройних сил Канади. Його тілесні ушкодження фатальні. Зловмисника поліція ідентифікувала швидко. Це був громадянин Канади Майкл Зеав Бібо. У нас кілька пацієнтів. Одного солдата застрелили. Через кілька хвилин після першої стрілянини знову напад. Цього разу за кілька кроків від меморіалу всередині повнолюдного в цей час приміщення парламенту. У парламенті здіймається паніка. У коридорі чути відлуння перестрілки. Я якраз знімав куртку, щоб йти на нараду, і раптом чую стрілянину. Десь 10 пострілів, точно не знаю. Подумав, це просто будівельні роботи. Прем'єр-міністра Канади Стівена Гарпера евакуювали з будівлі. Все заспокоюється лише тоді, коли сержант Кевін Вікерс, що стояв на варті, пострілом вбиває зловмисника. Але водночас і сам отримує смертельні поранення. Ці два інциденти викликають у Канаді нові дискусії щодо небезпеки тероризму. Я б не здивувався, якби більше терактів трапилось у Канаді чи загалом в країнах Заходу.
Ще до інциденту канадійські правоохоронці вже два дні, як перебували у стані підвищеної готовності після нападу ісламіста на двох солдат у провінції Квебек на початку тижня. Пізніше один із цих військових помер. За підозрами поліції, нападник, якого під час спроби втечі застрелили поліцейські, був радикалізований під впливом пропаганди терористичних угруповань. Президент США Барак Обама відразу після інциденту зателефонував прем'єр-міністру Канади Стівену Гарперу зі словами підтримки. Наші команди національної безпеки співпрацюють дуже тісно, враховуючи не лише те, що Канада є одним з наших найближчих партнерів, але вони також наші сусіди і наші друзі. Мотиви стрілянини канадійські органи безпеки ще вивчають. Серед версій розслідування – реакція терористів на участь Канади у боротьбі проти угруповання «Ісламська держава». Ярина Матвійчук, «Голос Америки». Сполучені Штати закликали уряд України і всі політичні сили зробити усе, щоб процес голосування у неділю пройшов відповідно до міжнародних демократичних норм. Речниця Держдепу заявила на брифінгу, що у США сподіваються, що явка на виборах буде високою у всіх регіонах України, включаючи Луганську та Донецьку області та Крим. Американські експерти, з якими поспілкувалися у «Голосі Америки», за проведення виборів не дуже переживають. Кажуть, бачать в Україні волю провести їх законно. Більше непокоїть, чи буде у новій Раді усвідомлення, що Україна знаходиться на переломному етапі своєї історії. І новим законодавцям працювати треба не на себе, а на те, щоб провести реформи, побороти корупцію і відстояти Україну. Продовжує Олексій Кузьменко. Майбутні вибори – найважливіші в історії України. Опитані «Голосом Америки» експерти одностайні у цьому. В результаті виборів Україна отримає парламент, якому довіряють українці та світ. Нинішня Рада не представляє настрої українців, а вибори – це шлях уперед у державотворенні. Головний виклик перед Україною – наскрізна корупція та реформа уряду. Люди мають повірити владі, а ще економіка в руїнах. Усе це наслідок влади олігархів та війни. Я в Україні працюю 20 років, і ми щоразу кажемо, що ці вибори будуть найважливішими. Але, думаю, ці парламентські та минулі президентські вибори дійсно найважливіші за всю історію України. Головна місія цих виборів – дати легітимність парламенту, якому доведеться вирішувати питання виживання України. Закінчення війни, подолання корупції, реформи – все це завдання для майбутньої Ради. Без їх вирішення Україну не зберегти. Експерти кажуть, зараз саме це – головне завдання. А от добробуту чекати доведеться значно довше. Кеті Фокс з Національного демократичного інституту каже, в Україні зруйновано не лише старий режим, але й старі табу. Це запорука того, що криз буде багато. У суспільстві розкол, серйозні проблеми через фундаментальні зрушення, під час яких було перетнуто різноманітні червоні лінії минулого. Люди тепер готові використовувати насильство для досягнення своїх цілей. Це все глибокі проблеми. Посол США в Україні з 93 по 1998 рік Вільям Міллер наголошує, позитиву Україна може чекати хіба що від наступного покоління владних мужів. Знадобиться покоління, щоб генерація Майдану прийшла до влади. Головне ж очікування від цього уряду провести Україну через проблеми воєнного часу, вторгнення та економічної катастрофи. А вже позитивом може займатись нове покоління. Втім, Міллер не песиміст, каже, якщо потрібен приклад країни, яка з руїни постала могутньою, погляньте на США. Україна – молода держава. Нагадаю про історію США. Після перших 20 років незалежності нам би ніхто не позаздрив. Але подивіться на Америку зараз. Олексій Кузьменко, «Голос Америки». Ви дивитесь «Час Тайм», продовжуємо випуск. Сьогодні в Інституті Кеннена у Вашингтоні свої твори презентує Олександр Бойченко – один з найпомітніших українських літературних критиків та публіцистів. Він легко і захопливо пише як про літературу, так і про політику. Олександр Бойченко і гостем студії «Час Тайм» сьогодні. Пане Олександре, вітаю вас в нашій студії сьогодні. Доброго дня. Ваші тексти про політику дають тверезу часом таку цинічну навіть оцінку сучасних процесів в Україні. В неділю в Україні вибори. Українці йдуть голосувати. Між чим сьогодні вибирають українці? Не так просто сказати. Я на парламентських виборах завжди розгублений. Я і на президентських виборах часто розгублений, але там я, бодай, завжди вирішую
за кого не можна голосувати. І знаю точно, що той інший, то є менше зло. Щодо парламентських, ну, власне, я думаю, що цей принцип також, цього принципу треба дотримуватися, вибирати менше зло, пам'ятати, що поки що добра нам не пропонують. Натомість пропонують або менше зло, або дуже велике зло. Так що відомо, що у нас є комуністи, які давно повинні би, так як вони є, в вигляді опудал, якщо їх набити, значить, набити їхні трупи і виставити в природничому музеї. Так? Є так званий якийсь там опозиційний блок. Ці взагалі, мені здається, повинні всі десь там висіти на арці дружби, на російсько-української дружби. Є, самі знаємо, такі дуже радикальні політики, яким добре би було якісь спеціальні номери в цирку показувати з вилами там або щось. Це ті, за кого я би не голосував. Ті, за кого можна голосувати, але то вже треба думати, що є меншим злом з того, що залишилося. Ви описуєте українську реальність у своїх колонках. Як змінилася свідомість українців за цей рік таких от подій? Свідомість, мабуть, все-таки змінилася, тому що на Майдані було те, що називається громадянське суспільство, була самоорганізація, було дуже багато людей, які просто дали собі раду, розуміючи, що ніхто нам вже не допоможе, якщо ми самі не налагодимо процес. Мається на увазі загальний процес, так? Хтось підвозить продукти, хтось допомагає з ліками, хтось кидає коктейлі Молотова, і все це як в якомусь вулику мало, попри те, що виглядало, може, хаотично, а насправді мало свій лад. Інше питання, скільки цих українців в масштабах країни? Ми після першого Майдану думали, після 2004 року, що от як же, ми ж зробили революцію, значить країна має змінитися. Але на Майдані було, хай буде там мільйон людей, а в країні 45-50 мільйонів. Так що, значить, важко сказати, чи аж так на всіх це вплинуло. Крім того, країна справді розкололася у значенні цих симпатій. Більшість українців, взагалі, мені здається, багато років не ставили перед собою це питання на захід, на схід. Просто якось як є, так і буде. Одна частина невеличка активна в один бік тягне, інша невеличка в інший. А більшість просто собі чекає, що буде. Це змінилося чи ні? Я думаю, що це змінилося в тому сенсі, що тепер дуже багато людей мусили визначитися, чи вони за рух України до західного світу, чи вони хочуть до Росії, до тобто того. Люди мусять вже зараз приймати для себе, принаймні, якісь рішення. Люди мусять ставати громадянами України або вирішувати, що вони там кудись хочуть до ДНР, до Росії і так далі. До вашого безпосереднього амплуа літературного критика, чи знайшли відображення ті процеси, які відбуваються зараз в Україні, у літературі? Що зараз пишуть українські письменники, що читають в Україні? Знайшли відображення в менших жанрах, бо поки що дуже мало часу, щоб написати великий добрий роман про Майдан чи про війну, яка взагалі ще триває, так? Віршів написано багато і різних, від абсолютної графоманії до цілком високого рівня поезії. Виходять збірки, багато написано есеїстики. Письменники загалом дуже активно брали участь у Майдані словом. Так? Тобто писали всі більш-менш відомі в Україні автори. Під час Майдану мало не щотижня давали якісь тексти, так що, але що буде у великій прозі, то побачимо, то треба ще часу. Дуже дякую, що ви знайшли сьогодні для нас час. І бажаю вам гарного виступу в Інституті Кеннона. І сподіваюся, у вас з американськими глядачами буде така ж сама цікава розмова. Я нагадаю, що гостем студії «Часу Тайм» був Олександр Бойченко, літературний критик та публіцист. І на цьому у нас на сьогодні все. Ви дивилися програму «Голосу Америки. Час Тайм». У студії в Вашингтоні працював Руслан Петричка. Дивіться нас завтра в цей же час на цьому ж каналі. На все добре!